Привіт, Діна! Вітаю тебе на нашому каналі і вітаю всіх друзів нашого каналу. Дякуємо всім за те, що ви ставите лайки і підписуєтеся. Це канал про життя українців у Бразилії. Сьогодні до нас завітала чарівна жінка із України, яка довгий час прожила в Бразилії, і хотілося б більше дізнатися від неї про те, яке є справжнє життя у цій чудовій країні. Добрий день, всіх вітаю. Дуже дякую, Олексію, за запрошення. Так, ну я в Бразилії прожила майже половину свого життя, і зараз я вже вважаю, що я може навіть більше бразилійка, ніж українка. Приїхала я в Бразилію у 2007 році, у 2008 я вже якби остаточно почала там обживатися, тому що у 2007 я спочатку поїхала вивчити мову на курси португальської, а у 2008 вже знайшла роботу і почала працювати і так потроху і прожила до 2024-го. І у 2024-го, минулого року, вирішила, якби ще не знаю, чи повернутися, не повернутися, але поки що я в Україні 1 рік. Я прожила в Бразилії 17 років. Оце дуже цікаво, я думаю, людям, бо більшість людей вони навіть уявити собі не можуть, що стільки часу можна прожити за кордоном. Це дуже серйозний досвід. Як ти взагалі відчувала себе, коли ти вперше приїхала в Бразилію? Яким тобі тоді здавалося, якою тоді здавалася Бразилія, і як це помінялося з часом? Ну, я думаю, що я приїхала у Куритибу. Пам'ятаю, мене шокувало, що там дуже холодно. Навіть після України мені було там дуже холодно. Я не знала, що там на себе одягнути, щоб мені не було холодно. Потім мене теж вже починало тоді дивувати, особливо, мені здається, це відчувається на півдні расизм. Тому що нам здавалось, да, що здається досі, що там всі чорні і все там у них заміксовано, і всі такі однакові. Але насправді це ні. Я пам'ятаю, що це в Коритибі я почала на це звертати увагу. І потім теж такий цікавий факт. Оцей контакт так близький, що бразильці люблять до тебе доторкнутися, тебе обійняти, до тебе близько підійти. То це мене теж спочатку дратувало, лякало. Але зараз мені цього дуже не вистачає в Україні. Я думаю, що зараз я тепер роблю цей такий аб'юз з нашими українцями нещасними. Я зрозумів. А можеш трохи більше розказати про расизм, в чому саме він проявлявся? Тобто по відношенню до тебе проявлявся він? Ні, до мене навпаки. Я навпаки дуже якби в такому привілейованому стані, тому що я біла і з блакитними очима, то я там вважаюся якби таким, як треба, класом, так сказати. Але ну, я побачила, що, наприклад, в Куритибі не так уж і багато, не так вже і багато цих якби темношкірих. Побачила, що до них по-іншому ставляться, що вони там працюють не там, де всі працюють. Ну, тобто, що їх реально мало у суспільстві. І там деякі жарти теж ти починаєш розуміти. І можливо, навіть ну якби це на початку ти це бачиш, і це трохи дивує, але от після 17 років, оскільки я сама біла, да, то я вже сама за собою почала помічати, що я якби непомітно, я сама влилася, да, в цю систему, і в мене теж вже якби може якби неочікувано для мене вже сформувалися якісь такі погляди, може якісь упередження, можливо, на які треба звертати увагу і зупиняти себе. Тому що ну, суспільство, воно цим живе, і ти в цьому варишся, і ти якби, ну, воно до тебе просто чіпляється, якщо ти не будеш це контролювати. Так, це дійсно несподівано, але так люди, як кажуть, якщо ти народишся наприклад, в Китаї і проживеш в китайській сім'ї 10 років, то ти будеш говорити китайською. Так, так. Тому 100% на нас впливає той досвід, який ми отримуємо, і середовище, яке нас оточує, і ну але і хороші моменти, і погані моменти при Так, цьому ну це проявляються. поганий момент, так, Мгм. так.
А які хороші моменти, от що ти відчула, коли ти влилася у суспільство, у бразильське життя? Які, можливо, хороші моменти ти за собою стала помічати? Ну, по-перше, цей контакт, тактильність, так, що всі одне одного обнімають, цілують і проявляють цю фізично, да, проявляють ніжність, любов до своїх друзів, до своїх близьких. Мені здається, ну особливо в мене в родині, але в Україні взагалом теж це не дуже розповсюджено. Потім якась така радість життя, легкість життя, мені здається, теж ця відкритість. Хоча вона з одного боку якось і каже, да, ну, бразильці вони дуже відкриті, дружелюбні, але можливо не так легко якби побудувати таку справжню дружбу, да, як у нас кажуть, як кажуть, що ми закриті, але якщо ми вже створюємо якусь дружбу, то це на віки. Да? А бразильці навпаки дуже відкриті, але якби створити таку кріпку справжню дружбу це дуже важко. Але якби з іншого боку, це мене навчило бути відкритою до різних можливостей, до різних людей. Можливо, навчило мене бути незалежною теж, тому що я знаю, що в мене не тільки один цей друг, і цей друг зобов'язаний зі мною там піти в кіно, вислухати мене кожен день і завжди якби бути вільним для мене. Так? Тобто це мене навчило, що в мене повинно бути декілька друзів, в мене повинно бути декілька опцій проведення моїх вихідних, там, або я навіть повинна вміти сама теж розважатися. Тобто я якби стаю незалежною від людей, незалежною від обставин теж. І насправді це, мені здається, якось воно вивільняє теж, тому що ти не залежиш від інших, інші не залежать від тебе, і ніхто ні на кого не ображається. Тобто інша сторона монети, що ніхто нікому нічого не винен, і немає ніяких термінів, і ніхто якби ніяких зобов'язань. Але з іншого боку, це теж якась така свобода, що ти ну, розраховуєш на себе, але тобі можуть допомогти, але вони не зобов'язані, і все прекрасно, все добре, всі живуть у радості, у щасті, у любові, без сварок, без травм. Чудово. А з приводу відношень між чоловіком і жінкою, це також розповсюджується, що немає зобов'язань. Тобто, я маю на увазі інститут сім'ї, як таковий у бразильців, він так само виглядає, як і українців, чи трохи по-іншому вони це бачать? Ну, в мене не було так багато досвіду з українцями, то от зараз я, наприклад, ну, в мене є особисте бразильське життя, але я так дивлюся на українське суспільство, і я просто, ну, я так думаю, боже, я не знаю, як би я тут будувала своє особисте життя. Можу по собі сказати, що у нас дуже закомплексоване суспільство, особливо щодо цих рамок. Ну, можливо, зараз це міняється, а вже ж, тому що нове покоління росте, воно більш просунуте, але на мені ще оці всі якісь там оці совкові комплекси, вони ще відпрацьовувались. То мені треба було ходити на терапію, там якісь такі банальні речі, да, що чоловік не зобов'язаний все тобі робити, чи чоловік не зобов'язаний там за все тобі платити. Ну, тобто, може для когось ще це нормально, але я навчилася, що це насправді ненормально. Ну і знову це питання, хто нікому нічого не зобов'язаний. Тобто, ну це може і погано, але це з іншого боку ми живемо, тому що ми любимо один одного, і в нас якісь там є якби якісь інші спільні інтереси, чи якісь, може, глибші якісь зв'язки, які нас тримають разом. Але теж таке було в мене, що мені казали, ну, я готовий бути батьком, але чоловіком ні. Тобто такі бразильці теж є. То від таких треба бігти подалі, так. Цікаво. Я думаю, скільки людей, стільки і ситуацій різних буває. Так. Але дійсно, коли ти живеш в інших країнах, то я теж помічав, що в кожній країні, буквально в кожній, є якісь свої особливості, і дуже швидко ти не можеш їх так розпізнати. Можливо, люди, які будують прям відносини в інших країнах, то їм це легше, бо я все-таки сімейна людина, і я
коли подорожую, навіть ми довго жили в Таїланді. Там я просто дивився, як люди співіснують між собою. І це зовсім по-іншому виглядає. Там у Таїланді, у США, у Франції, у Мексиці я жив і так далі. Ну, от мені здається, що в Бразилії теж там дуже різне суспільство, там і релігія, і нерелігія, і оці політичні погляди. Все це впливає на особисте життя, на то, там, наприклад, чи треба одружуватися, чи не треба, в який вік треба, чи не треба, чи треба мати дітей, чи не треба. Тобто це теж дуже, дуже різноманітні погляди і позиції. Але взагалом мені здається, що ставлення, особливо до жінки, набагато краще в Бразилії, ніж у нас. У нас досі, мені здається, жінка це десь там щось непонятно що, і хто це взагалі така. От, а в Бразилії вона має все-таки місце, має силу і має голос. Хоча в Бразилії кажуть, що це дуже, як це машіста, да? Суспільства, як це, не знаю, українську машіста. Мачизм? Але Ну, тобто, машист, чоловік, да. якби патріархат, можна сказати. Так, патріархат, але мені здається, вони просто не бачили ще справжнього патріархату. Їм треба в Україну поїхати, щоб порівняти. Діна, я так розумію, що ти 17 років жила у Бразилії, і за цей час, мабуть, чудово вивчила португальську мову. А може, пам'ятаєш, які були смішні або незручні моменти під час твого вивчення мови? Ну, смішно, можливо, було. Я вчила мову 1 рік до того, так, як поїхати. І коли я приїхала, звісно, я взагалі нічого не розуміла. Я пам'ятаю, тільки розуміла це останні склади. Вони там щось мені бра-ла-ла, бра-ла-ла-ла. І оце а в кінцеві я тільки розуміла. Ну, потім вже згодом, потрошку ти починаєш розуміти. Ну, можливо, найвідоміший жарт у португальській мові і з іноземцями це коли ти йдеш купувати хліб. Можливо, ти вже чув. То, як і усі іноземці, хліб я не купувала. Так. Я просто тикала пальцем і казала: ось, оце мені. От така ж ситуація з кокосами, так? Да, з кокосами теж. Ну, треба бути дуже обережним, так. Справа в тому, що в португальській мові, коли кажеш хліб і кокос, якщо поставити неправильно наголос, то виходить не дуже таке культурне слово. Ну, такі особливості мови. Добре, і ти знаєш, Діна, багато питань є з приводу безпеки у Бразилії. Я розумію, що це дійсно супер важливе питання, тому що є дуже велика пропаганда того, що Бразилія є надзвичайно небезпечною країною, і багато людей відмітають Бразилію ще навіть до того, як починають розглядати будь-яку інформацію про неї, тому що ну це просто як те саме, що поїхати кудись, я не знаю, в Афганістан. От прямо таке мислення у людей. А як ти вважаєш, і чи були у тебе реальні ситуації, коли ти відчувала небезпеку? Як часто відбувалися такі ситуації? О, ну це складне питання, я б сказала, але це не Афганістан і ще не Африка, тому все нормально. Жити можна. Але треба знати якби базові правила безпеки. Тобто їх треба виконувати, щоб почувати себе безпечно. Тобто треба знати, куди тобі можна, куди тобі не можна, о котрій і там на якому транспорті. Тобто це вже якось тебе убезпечить, наприклад. Звісно, це незручно, звісно, це погано і сумно, тому що якщо порівняти з Україною, то тут ми ходимо, коли захочемо, куди захочемо, з телефоном, в навушниках, все, що хочеш, можна йти з заплющеними очима, ніхто тобі нічого не зробить. В Бразилії навпаки, треба як це ото вушка на макушки і завжди бути, якби завжди дивитися і слухати, що відбувається навколо тебе. Ну, я особисто насправді зі мною трапилося пограбування тільки оце в перші там місяці мого перебування в Куритибі. І то, мені здається, ми якби ненароком заїхали там о 3-й ночі в якийсь там Макдональдс, і там вже відбувалося це озброєне пограбування. І я просто пам'ятаю, що на мене наставили пістолет і кажуть, типу там, віддавай телефон і сідай.
І я пам'ятаю, що це для мене такий шок був, що я не могла сісти, і я тільки сіла, коли подивилася на свою подружку, і вона оце, типу, мене на землю тягне. Ну, тому що для мене це шок. Ну, в Україні такого ніколи немає, і ти просто в ступор, ти не знаєш, що робити. А вони просто, вони вже розуміють, що це відбувається, і тобто вони роблять те, що їм сказали. А я пам'ятаю, для мене просто був шок це. І оце слава Богу, що вони мене потягнули на цю землю. Ну і все. Після цього ніколи нічого не було. Ну і також, мені здається, це через те, що я жила в Бразиліа потім майже 15 років. І Бразиліа, особливо цей центр Бразиліа, досить безпечне місто. І от я особисто, якщо повернуся в Бразилію, то тільки в Бразиліа. Це моє найулюбленіше місто в Бразилії. Я трошки жила в Сальвадорі наприкінці. І от Сальвадор, так, це небезпечно. Там реально треба знати, коли і як ходити, або зовсім не ходити. Тобто це теж. Тобто пішки ти там після 7, після 6 вже не походиш. І навіть у день теж є такі місця, куди тобі пішки не можна ходити. Добре, і дуже цікава історія. Скажи, будь ласка, з приводу Бразилія, ти сказала, а це дуже велике місто, столиця Бразилії. Часто я можу таке почути, що все-таки у великих містах безпека нижче, ніж у маленьких містах. От я живу в невеличкому Так, місті, так. коли я виїжджаю, наприклад, в Сан-Паулу, я виїжджаю в Ріо-де-Жанейро, це зовсім інше відчуття. Я відчуваю, що мені треба бути пильним, обачним і знати, куди я йду, в якій годині, все як ти кажеш. А, наприклад, в маленькому місті тут, або я їду в Убатуба, тут в сторону Сан-Паулу годину їхати, і там нічого не відбувається. В Ангру-дус-Рейс також невеличке Так, місто. Тобто, в так. принципі, маленькі міста тут абсолютно безпечні. А ти кажеш, що в Бразилія все-таки на фоні Курітіби і Сальвадора так там безпечніше. Як би ти може порівняла Бразилія із може з українським містом, щоб людина, яка приїжджає із свого Києва, Львова чи Запоріжжя, могла приблизно так собі зрозуміти, як вона там буде себе почувати. Ну, мені здається, що щодо безпеки, то там абсолютно нормально. Тобто там теж можна ходити по вулиці і тримати телефон у руках. Ніхто нічого не трапиться. То більш-менш так само, як в Україні. Просто що Бразилія, вона якби не призначена для пішоходів. Тобто там немає навіть вулиць, де ходити фізично. То там треба завжди бути на машині, щоб кудись там переїхати, доїхати. То, можливо, спочатку це здається трошки дивним, лякає, тому що теж якби це через те тобі важче побудувати якби соціальне коло, да, тому що ти не бачиш людей, тобто тобі вже треба їхати кудись, куди ти знаєш. Да. Ну, якби ти не будеш ти на вулиці, раз когось зустрів і познайомся. Такого там не буває. Тобі вже треба якби знати когось, щоб кудись поїхати і з кимось там може познайомитись. От, але мені здається, що в Бразилія достатньо комфортно, тому що вона там зелене теж місто. І мені, як на мене, то Бразилія ідеальна для сімей, тому що там воно спокійне, невелике, відносно безпечне, зелене і комфортне, немає оцих заторів. Там, мені здається, це взагалі там рай на землі, особливо рай в Бразилії, така бульбашка. Ну так, і як правило, столиці навпаки мають проблеми з заторами і дуже багато машин. А все-таки Бразилія, воно якби було побудовано так доволі недавно, і, мабуть, з цим це пов'язано. Думаю, да, тому що там вона ж сплановане місто, і там навіть у них немає на цих головних вулицях, у них немає світлофорів. Тому що там тільки оці розв'язки, дороги, паралельно, там всі якісь там естакади, да, і там транспорт він просто якби сам по собі їде. І там затори тільки, якщо ж там щось страшне вже трапиться, чи реально дуже багато машин. А так дуже комфортно. М, Треба мати машину. Тому що Так. я пам'ятаю, моє життя просто кардинально змінилося, коли я купила собі машину. І я просто пам'ятаю, Боже, як я жила без машини. Ну Так. так, в такому місці це дійсно. І, мабуть, транспорт не дуже добре ходить, чи все-таки можна вживати? Транспорт ходить, але так, не дуже добре. То він, звісно, в його мало, він не дуже добрий, він не усі місця їздить, то це таке. Ну і
там небезпечно у громадському транспорті. То це теж фактор. Тому що хто там їздить, більш такі бідні люди. Ну і отут починається наш расизм. От у громадському транспорті їздять більш бідні люди, і звісно, коли з'являється якась біленька людина, схожа на багату людину, то звісно ти одразу стаєш об'єктом уваги. І ти привертаєш до себе іноді не дуже потрібну тобі увагу. І до речі, один раз мене пограбували в автобусі в Бразилія, так. Прям Але пограбували я чи про це щось? читалася вже потім. Тобто не пограбували, а якби вкрали щось, так? Крали, так, так, так. Ну, я просто думала, що все прекрасно, життя прекрасне. Дивилася у віконце, а сумка була відкрита. І вже потім, коли там дійшла на роботу, побачила, що в мене витягнули телефон з сумки. Я зрозумів. Ну, неприємно, звичайно, але це не пістолет приставлений Так, до ну це голови. краще, да, без пістолета і без ножа, тому хай буде. А як взагалі виглядав твій день, коли ти жила в Бразилії, наприклад, Бразилія? Так що саме, чим це відрізняється від українського дня твого? Ну, по-перше, в Україні є зима, тому вже відрізняється. Тут вже неможливо, якби з моїм бразильським життям я би могла жити тільки тут декілька місяців. От, а потім вже стає холодно, і вже нічого не хочеться робити. Навіть не знаю. Ну, раненько встаєш. Що мені подобається в Бразилії, це те, що завжди більш-менш однаковий світловий день. Тобто все більш-менш завжди однаково. Сонце, можливо, на півдні Бразилії не так, але от я пам'ятаю, мені подобалось в Сальвадорі, що там завжди о 5 ранку в тебе є сонечко. Там у них максимум 5, 5:15, 5:30, щось таке воно змінювалося, але цілий рік одне й те саме. У Бразилія теж вони там іноді змінювали годинники, але це теж не дуже там впливало. Тобто ти налаштовуєш свій ритм. Гарно, що ти можеш піти кожні вихідні. Я ходила у парк. У парку там у них є гарна частина, де є такі наші ялинки. Я його називала типу український ліс. То була теж така в мене розвага піти у бразильський парк, де наші ялинки і сосни, і ти відчуєш себе в Україні. Тобто, от, наприклад, такого тут немає. Хоча я живу біля Ботсаду, але щось мені здається, що це дуже далеко, то я не ходжу. Ну, це вже інше питання. Іноді ми ходили на озеро, на оці сапи теж їздили. Тобто Бразилія дуже оця розвинута, як проводити вільний час. Там оце велосипеди, там різні сапи, ролики, все, що хочеш. Там є віндсерф. Дуже класно. Мені здається, це навіть не тільки біля Бразилія, біля всіх міст Бразилії 2-3 години, там не знаю, 5 може години, ти в якомусь національному парку, десь там в горах, на пляжі, чи якісь там водоспади. От у нас біля Бразилія були водоспади, гори, і тобто ти 2 години на машині і проводиш 2-3 дні вихідних, ходиш в турпоходи, відпочиваєш, дивишся на природу, на небо, і потім весь такий відновлений, повертаєшся у Бразилія. Дуже цікаво. Я знаю містечко Альто Параїсо, і там Так, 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 ти була саме там, так. так? Так, Алто Параїзу і Сау Жоржі. Це у нас Шапада dos Veadeiros. Так, дуже гарно, дуже рекомендую. Добре, добре. Дякую. Обов'язково з'їздимо, якщо буде така можливість. Хотів запитати, чим ти взагалі займаєшся? Я думаю, багато кому буде цікаво, чим же заробляють українці, які живуть в Бразилії. Як я казала, у 2008 році я почала працювати в компанії, бінаціональна компанія Україна-Бразилія, Alcantara Cyclone Space. Це бінаціональний проєкт у космічній сфері між Україною та Бразилією. Будували стартовий комплекс, вже забула ці терміни. Стартовий комплекс в Алкантарі у штаті Мараньяу на півночі Бразилії. І я працювала перекладачем. І звідти якби почалася моя кар'єра перекладача. Тобто я працювала якби на ставці в компанії і потроху іноді робила фріланси. І потім, коли вже пішла з компанії, я перейшла якби на фрілансовий ринок, переклад. Потім почала викладати і так цим досі і займаюся. Перекладач і викладач. То саме ти спеціаліст це по українсько-португальському перекладу. Так, так, так. Українська, португальська, російська і англійська.
О, то ти Так, широкого спектру. і, наприклад, зараз в Україні я викладаю португальську для нас, українців, і українську для іноземців. Дуже гарно. І ти можеш порівняти, чим відрізняються українські і бразильські студенти, так які у тебе навчаються, якісь є відмінності? О, да. Ну і студенти, і якби стиль викладання. Можливо, щодо студентів, я перше в житті зрозуміла, що можливо вивчати мови як хобі. У мене дуже багато було студентів, які ну просто вивчають мову, тому що їм подобається щось вчити, щось робити, щось вивчати. І ну, і вони просто ходять там раз на тиждень, щось там вивчать два слова, і нормально. І, і це абсолютно нормально. Тобто, у нас, мені здається, в голові закладено, що треба вчити там щось, там, щоб зробити, я не знаю, якась повинна бути ціль. Ні, можна просто насолоджуватися процесом. І неважливо, він там буде 10 років чи 20, чи ніколи він не заговорить тою мовою. І щодо викладання, мабуть, ну теж я якби побачила, що це можливо, і побачила, що не треба вимагати забагато, не треба кричати. Іноді не розуміла, як можна по декілька разів повторювати, і вони нічого не запам'ятовують. Але я сама почала вчити турецьку заради того, щоб побачити, як моїм студентам вчити нашу мову. І зрозуміла, що і справді, коли мови не схожі, це дуже важко. І я після цього я теж стала трошки добріша і якби розумію. То можливо, тут ця доброта, да, от в Бразилії вона усюди, у людях, у відносинах, у стосунках, на роботі, на уроках, у перекладі. Люди реально ставляться добріше до всього, до тебе, не знаю, до твоєї роботи, до твоїх результатів. І це дуже класно. Мені здається, що нам цього не вистачає, треба вчитися. А як взагалі до освіти ставляться в Бразилії? Бо я наскільки чув, що багато бразильців забивають, так би мовити, на ту освіту. Діти там якось ростуть, і хай собі якось школу то закінчили, Ну, не закінчили, таке собі. Ну, і якщо чесно, я не знаю. Це таке питання треба досліджувати. Тому що з одного боку всі кажуть, що у нас краща освіта і наші діти розумніше. Але знову ж таки я навчилася бачити, що насправді це не головне. Насправді, що важливо, це міжлюдські стосунки. То якби я просто ну, дивлюся, якби для мене просто тепер зараз питання: а який сенс у тому, що ти будеш все знати, і ти вивчиш всі предмети на 5 років раніше, ніж інший, якщо ти не добрий до людей, і якщо ти не можеш навіть побудувати там якийсь діалог зі своїм підлеглим чи зі своїм колегою. Спірне, да, питання. І ну, щодо освіти, як наскільки я знаю, що такий теж парадокс у системі освіти Бразилії, що найкраще освіту, як я розумію, дають приватні школи, а не державні. Але найкращу вищу освіту дають державні університети, і вони престижніші, і вони безкоштовні. І тобто виходить би якби парадокс, щоб тобі поступити на безплатний державний університет. Тобі треба вчитися у платній школі, яка коштує дуже дорого, і не кожен зможе ну, це забезпечити, особливо якщо в тебе дві чи три дитини у родині. Це дуже великі гроші для Бразилії. І виходить, як дітям, які у державних школах, де рівень освіти не дуже, як їм ну, потім поступити у державні університети. Це майже нереально. Дуже цікаво ти розповідаєш, Діна. Ще раз дякую тобі за те, що погодилася з нами поговорити сьогодні. Класний у тебе досвід. І хотілося запитати у тебе про в цілому про роботу. Дуже багато запитань. Чи знаєш ти якихось інших іноземців, які приїхали в Бразилію і змогли там заробляти і жити на ці гроші, нормально жити? Ну, знаю. Це співробітники цієї компанії. Коли компанію закрили, багато з них повернулися в Україну, але деякі залишилися. Ну і або знайшли собі роботу в приватних компаніях, деякі заробляють на фінансовому ринку, тобто фріланс.
Деяких іноземців я знала, котрі вже теж давно живуть. Вони змогли як це поступити, да, вступити на цю на державну службу. Можливо, не завжди легко, але я думаю, що це можливо. Але для цього треба мати мову. Якщо особливо, якщо ти не фріланс, особливо, то може, якщо фріланс, то не дуже. Але якщо якось йти в якусь компанію, то так, треба розмовляти португальською. Ну і мати якийсь статус теж легальний, тому що мені здається, можливо, не всі, а бразильська компанія не захоче наймати іноземця, тому що це дуже великі зобов'язання для них, як для роботодавця. Ну, зараз зі статусом більш-менш проблем немає. Українців вони Так. приїжджають по гуманітарній візі, і в цілому є варіанти, так як отримати і документи в Бразилії. Багато програм. А хтось заміж виходить, хтось по воз'єднанню з сім'ї з народженою дитиною і так далі. Але все-таки, якщо більш конкретно, ти можеш сказати, можливо, на які вакансії людям дивитися, особливо якщо вони поки що португальську може не знають, може англійську трохи знають. Чи є такі варіанти? Чи можливо не в Бразилія, а кудись поїхати в більш туристичне місце? Як ти думаєш, реально це? Ну, я думаю, що це якби викладання мов завжди. Я багато знаю дівчат, які починали теж, які приїхали в Бразилію, одружилися з бразильцями, їм чимось хотілося зайнятися. І деякі, наприклад, викладали англійську. Можна, мені здається, гідами працювати, тобто в якихось таких сферах. Більш схожими на фріланс, можливо, не дуже офіційними. Я теж не знаю, як це працює насправді, тому що в мене завжди якби було місце, де працювати, і я на такому специфічному ринку, то якби де ще можна шукати роботу, я насправді і не знаю. Але ну, знаю деякі, от мої подружки теж йдуть в університет, навчаються, тобто заново отримують другу вищу освіту, тому що дуже важко валідувати наш диплом тут. Мені здається, легше просто заново піти вивчитися, і потім ти йдеш на стажування, і потім вже ти знаходиш собі роботу. То це теж як один з шляхів. Не знаю. Я зрозумів. Варіантів небагато. Так, можливо, не дуже багато. Ну, якби про іноземців, які я чула, це можливо бізнес з народження дітей, бізнес там хтось займається цими криптовалютами. Тобто, помагатори, ти маєш на увазі, якби приймати людей, які приїжджають перший раз, нічого не знають, і їх Так, так, так. поводять в госпіталь, кудись Так. карторію, туди-сюди. Да, да. О, там, не знаю, отримати візи, отримати документи, купити квартиру. Ну, це все, я думаю, потрібно. Так. Хто знається на мові, хто знається на законодавстві і хто знає людей на місці. Тобто ріелтор для англомовних або для Так, іноземців, так би мовити, для так? іноземців, так, так. Якщо живеш в такому місті, як Ріо, Сан-Пауло, я думаю, це Да, таки так. цілком реально. Дуже цікаво було б знайти когось, хто мав такий досвід, щоб поділився, як саме це працює в Бразилії, бо звісно, що тут зовсім інші закони і зовсім інші закони жанру, так би мовити. Це однозначно, так. Добре, а чи от ти кажеш про подружок, в основному це були українки, чи є якесь ком'юніті експатів у Курічібі і також у Бразилія? Чи в основному людина, коли приїжджає, вона сама серед бразильців опиняється? Я думаю, це якби природньо, так, що люди йдуть до своїх. Але оскільки я почала працювати як перекладач, я пам'ятаю, це був як такий мій свідомий крок обмежити спілкування з українцями, щоб вивчити мову. То я свідомо шукала собі бразильських друзів. І, можливо, саме через це настільки влилася в суспільство, в бразильське життя, і настільки легше мені було асимілювати теж. Тому що з самого початку моїми якби, найкращими подружками були саме бразилійки. Тобто в мене з'явились українські подружки вже потім. Але от перші, найстаріші, найдавніші це бразильські дівчата. Тобто вони мені допомогли і мову вивчити, і влитися у суспільство. Скажи, будь ласка, теж у мене таке є питання. Що в Україні тепер здається дивним тобі після життя в Бразилії? Чи є таке?
Ой, дуже багато всього. Ну, як я казала, це про доброту. Ніхто зі мною не вітається. Це мене просто вбиває. Ніхто не каже бомджія, бомджія, бомджія 100 разів на день. Ніхто не посміхається, ніхто не дивиться в очі. Ну, можливо, це вже занадто, але так, оця якась така доброта, веселість відсутня. І ну, щодо жінок, як я казала, теж я це помічаю. І теж я дуже-дуже стала помічати ставлення до дітей. В мене немає дітей, але у моїх подружок, наприклад, були діти, да? І, ну, і я дивлюсь, як тут люди живуть, як люди ставляться до дітей, як вони з ними спілкуються. Щоб я якось так зробила, щоб у них було бразильське оточення чи бразильські ці традиції вирощування дітей. Тому що теж оця якась доброта. У нас тут все строго, всі кричать, там то можна, то не можна, там розмовляй тихіше чи не тихіше, чи взагалі не розмовляй, там ворушись, не ворушись. В Бразилії повний лібералізм, демократія, все можна, що хочеш, то й роби. Немає такого там лягати о 9 ночі. Ну, це якби повний безлад, можна сказати. Але як суспільство вони дуже люблять дітей, всі посміхаються, там щось вони там хочуть від тих дітей, всі вітаються, там куті-куті, вони їх і трогають. От це мені дуже подобається. Добре, я теж в мене троє дітей. Я помічаю дуже сильний контраст між тим, як до дітей ставляться тут. Я частково думаю, що це через те, що ми виглядаємо інакше, тому що ви дійсно якби виділяємося на фоні бразильців, і наші діти ще більше виділяються на фоні бразильців, бо вони біленькі, світленькі, очі світлі. Ну тобто вони просто мімімічні такі для них. Так, так, так. Але все-таки, навіть коли дивишся, як вони реагують на також бразильських дітей, то вони завжди дійсно класно з ними якось так граються і посміхаються, і там за ручку і за головку Так, хочуть десь там. так. Іноді це може перебор, бо не всім батькам таке подобається. Але ну це так є, у них такі традиції дійсно. Да. Ну, вони, мені здається, вони ростуть якби у взаємодії з іншими людьми. І теж, до речі, цікавий факт, що от я пам'ятаю, ми завжди з подружками ми ходили на вечірки. Ми там були там до першої, до другої ранку. І усі, хто там був, ну там багато дорослих людей, і вони брали своїх дітей на вечірку. Тобто дорослі там біля вогнища танцюють, п'ють, а у дітей там своя палатка, і вони в тій палатці розважаються, танцюють, стрибають, і потім всі засинають. І потім просто їх батьки розбирають і їдуть додому. Тобто, от мені теж це подобалося, що якщо в тебе є діти, це не означає, що твоє життя закінчилося. Тобто вони з ними подорожують, вони з ними ходять в ресторани, вони ходять на вечірки, на концерти, в театри. Тобто вони усюди тягають своїх дітей з собою, і нікого це не дратує. Всі навпаки це сприймають як норма, і це класно. Супер, супер, погоджуюся. Якщо українець зараз запитає у тебе, що от хочу переїхати в Бразилію, що мені робити? Якісь поради можеш дати? Збирати речі і їхати одразу. Я думаю, це однозначно треба зробити. Але я думаю, що а вже ж краще людям, у кого є можливість заробляти онлайн, ця свобода пересування. Тому що так, якщо в тебе немає грошей, то і не дуже добре буде тобі житися там в Бразилії. Тобто, ну, якийсь принаймні мінімум в тебе повинен бути, щоб забезпечити собі більш-менш комфортне життя. От, можливо, навіть тобі краще знати, коли ви переїжджали з сім'єю, тому що я їхала одна, і я не думала переїжджати, коли я їхала, то я так поїхала і все. І це давно, я була скільки після університету, то в мене там так багато не було чого. Але я думаю, що там нічого складного немає. Спланувати поїздку, знайти, де жити, якогось знайомого, хто тебе більш-менш знає, допоможе, і все, і їхати. А як бути з цим страхом навіяним суспільством з приводу небезпеки? І ти ж сама кажеш, що були небезпечні випадки в Ну, Бразилії. мені здається, що це все неправда. Ну, тобто, це якби не фактор, на який треба зважати, коли ти переїжджаєш в Бразилію. Тому що життя триває і
Це як коли до нас в Україну їдуть і думають, що як тільки ти перетнеш кордон, на тебе одразу впаде ракета. Тобто, оце те саме. Тобто, не значить, що ти приїжджаєш в Бразилію і тебе одразу пограбують. Можливо, але якби тебе пограбують, якщо ти вийдеш посеред пляжу, так от поставиш камеру, цепочку, і звісно, тут і я пограбую. Якби не треба питати 2 рази. От, але якщо ти просто по-нормальному приїдеш, будеш обережним. Ну, навіть обережним ти в Києві теж. Це абсолютно нормально, що ти не залишаєш свою сумку на відкритому місці. Тобто це усюди, по всьому світу це так робиться. Тобто це ще, мені здається, не Венесуела, де там іноземців викрадають, чи де я там не знаю, не Африка, що там взагалі на білих. Ну, це теж я говорю якби стереотипами, тому що там ніколи не була. Можливо, насправді воно не так. Але мені здається, на це точно не треба зважати, коли думаєш, що треба їхати в Бразилію. Особливо, можливо, варто подумати про більш південніші штати, так, де більше білих людей, де воно там більше схоже на Європу. Ну, таке. Да. Сальвадор, ні, будь ласка. Можливо, я знаю, багатьом людям подобається, хто мене буде дивитися, не ображайтеся. Сальвадор дуже класне місто, але там важко. Після Бразилія мені було дуже важко. Якщо людина збирається їхати в Бразилію, можливо, от по карті так пробіжатися, якщо тобто південь, це Курічіба, які ще міста або які локації. Ну, мені здається, все, що нижче Ріо-де-Жанейро, це Бразилія, Ріо-де-Жанейро, мені здається, це все більш-менш для мене знову нікого не хочу образити. Оце все, що якби по їхньому це південні і південно-східні штати, мені здається, це найкраще. А північні? Флоріанополіс, можливо, там Ріо-де-Жанейро, ці всі містечка, що біля Ріо-де-Жанейро, хто там, цей Порто-Алегрі, так, це Курітіба. Віторія, Еспіріту Санту, до речі, мені теж дуже сподобалась. Вона ще відносно мала, чи малий цей місто Віторія. І вона чимось схожа на Ріо-де-Жанейро. Да. І Бразилія, звісно, це взагалі топ. А з приводу Північного Сходу, от у нас попередня дівчина була на каналі із Наталу, також там є Ресіфи, багато хто їде, Джоа Песоа. Як ти думаєш? Ну, я особисто там, я була трошки у Ресіфі, але я не жила там, то я не знаю. Те саме от в Сальвадорі. Мені здається, Сальвадор, можливо, там так само. Я не знаю, це треба їх слухати, дослухатися до їхніх порад. Але от Сальвадор, наприклад, ну там це дуже класно для відпочинку, дуже екзотично, але жити мені там здалося трошки складно. Дуже цікаво, дякую, що поділилися такою важливою інформацією для всіх українців, які цікавляться цим напрямком в Бразилії, тому що зараз багато хто хоче подалі від війни поїхати, в Європі також закручують гайки, в Америці закручують. Тому я вважаю, що Латинська Америка є дуже перспективним варіантом, і українці вже багато років, і навіть сторіччя вже іммігрували в цю частину світу, але в інтернеті чомусь дуже мало інформації про такі країни, як Аргентина, Бразилія і всі країни цього регіону, Парагвай. Тому дуже важливо отримати інформацію з перших вуст. Це людина, яка прожила 17 років у Бразилії. І ще раз ми тобі дякуємо, Діна, за те, що ти з нами сьогодні зустрілася. І бажаю тобі, щоб у тебе все склалося в твоєму житті. Те, що ти собі запланувала, чи будеш ти жити в Україні, чи повернешся в Бразилію. Нехай все складеться як найкраще. Дуже дякую. І всіх запрошую в Бразилію. Добре. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я дам контакти Діни, якщо вона буде не проти. Можливо. Окей. На все добре, щасливо.